Вітаю вас на годиннику 19.00. В ефірі сьогодні головне. У студії Гордій Єрмак і моя колега Ірина Мельник. Ірино, вітаю вас. Доброго вечора. Сьогодні головне – це інформаційно-аналітична програма. І протягом найближчої години ви побачите випуск новин, ну а потім в цій студії ми поговоримо про початок нового навчального року в університетах та інститутах області. Особливу увагу звернемо на його особливості в умовах карантину. Ну, але спочатку випуск новин. Що чекає на вас у сьогоднішньому випуску новин, дивіться далі. Кабінет міністрів погодив кандидатуру Анни Коваленко на посаду голови Чернігівської облдержадміністрації. Історія життя 40-річного Олега Козаченка. Він один з 26 військових, які загинули в авіакатастрофі під Чугуєвим. А викладачі Чернігівського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою пригадали курсантські роки загиблого Миколи Микитченка. Майже 1000 першокурсників Національного університету «Чернігівська політехніка» сьогодні розпочали навчання. Кабінет міністрів погодив кандидатуру екс-заступниці голови Офісу президента Андрія Єрмака Анни Коваленко на посаду голови Чернігівської облдержадміністрації. Про це повідомив нардеп від «Слуги народу» Василь Мокан, представник уряду у Верховній Раді у телеграм-каналі. На сьогоднішньому позачерговому засіданні Кабмін ухвалив низку кадрових рішень. Погодив призначення Анни Коваленко головою Чернігівської обласної державної адміністрації, йдеться у повідомленні. Анні Коваленко 29 років, під час Майдану була сотницею 39-ї жіночої сотні самооборони Майдану, колишня радниця трьох міністрів оборони України та міністра інформаційної політики України. У 2014 році брала участь у позачергових виборах до Верховної Ради за 206 округом на Чернігівщині. Посіла друге місце на окрузі з результатом 9%. На виборах тоді переміг Владислав Атрошенко. Він підкорив небо і там лишився назавжди. Так про свого 40-річного сина Олега Козаченка говорить його матір. Бортовий авіаційний технік – один з 26 військових, які загинули в авіакатастрофі Ан-26 під Чугуєвим. Народився він у Городні, а проживав у Харкові. Там чоловіка, ймовірніше, поховають. Далі Дар'я Янушкевич. Синочок, ти мій золотенький, нині мать тебе на світі. Якщо б знали, як тяжело. Фотографії сина притискає до себе. На них Олег разом з родиною і батьками. Життя така, тобі 40 годочків оборвалась. Олег Козаченко – один з 26 військових, які загинули в авіакатастрофі під Чугуєвим. Йому було 40 років. Дитинство своє він провів у Городні, потім пішов до армії і служив у військовій частині у Чугуєві. Згодом пішов навчатися на факультет комп'ютерних технологій, а понад 10 років тому пов'язав своє життя з авіацією. Мама, я вже не ззаду, як ти мені в хвості сижу, а сижу вже впереді з льотчиками. Запускаю, ти так кнопок показав мені на своєму телефоні, ти це все я запускаю. Це моя відповідальність. Спочатку працював бортовим механіком, а потім техніком. За кілька днів до авіакатастрофи він телефонував мамі. Стогодишній самоліт пригнали. Обшарпаний такий. Будемо курсантів обучати. Так а куди ж, кажу, на такі курсантів садіть. Ти хоч парашут одівай, синочок, як то, так будеш наше приговорювати, будеш пригати. Будеш, кажу, пригати, сміється, каже, куди я, мама, пригну, я ж не кину. За кілька тижнів Олег Козаченко мав приїхати у село Стовпівка у відпустку до батьків. Завжди шутів зі мною, на рибалку приглашав. Поїдемо, папа, побачиш у Харкові, як ми з друзями на вихідних віддихаємо. До пенсії Олегу залишалось 3 роки. Про те, що їх син розбився в авіакатастрофі, мати дізналася від доньки. Батьку наступного дня стало погано, викликали швидку. Дуже привітний, добродушний, поздоровається, улибнеться і обніме ще, як приїде завжди. Дуже сумую за ним, дуже. Завжди веселий, бадьорий, енергійний, повний сил, життя. Він завжди хотів жити, хотів літати. Олег закінчив Городнянський ліцей номер 1. Тут його пам'ятають і досі. Гралися на одному подвір'ї, ходили на дискотеки, навчались в одній школі. Це дуже велика втрата для нас. Мороз по шкірі просто. Це
велика дуже трагедія для рідних і для нас усіх. Подумати не могла, що це наш Олег. А вчора подзвонили мої діти і сказали, що це наш Олег. Звідси я дізналася. Вони збираються їхати, навіть якщо похорон відбудеться в Харкові. Поховають Олега Козаченка у Харкові. Там в нього залишилась дружина і 8-річний син. Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному. У ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою у Чернігові вшанували пам'ять загиблих курсантів Національного університету повітряних сил. Тут навчалися двоє загиблих військовослужбовців. Микола Микитченко, родом із Журавки Варвинського району, а також Андрій Розпотнюк, який до Чернігова приїхав із Миргорода Полтавської області і випустився з ліцею у 2016 році. Далі докладніше. Я особисто і весь ліцей повинен пишатися тим, що взяли участь у судьбі такого вихованця, як Микола. Люди правду кажуть, що небеса забирають найкращих. Сьогодні фотографію Миколи Микитченка розмістили в холі Чернігівського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Курсанти та викладачі закладу вшанували пам'ять загиблих курсантів. Микола випустився з Чернігівського ліцею у 2015 році. Дуже щирий, дуже відповідальний спортсмен, член збірної ліцею. Багатоборство представляла наша збірна і Чернігівський наш ліцей, і всю Чернігівську область. Дуже відповідальний. Все, що не доручиш Миколі, все було своєчасно виконано і якісно виконано. Щира посмішка Миколи завжди залишиться в наших серцях, в нашій пам'яті, всього нашого колективу. В цьому класі Микола вивчав українську мову разом зі своїми однокурсниками. Сидів на середньому ряду. Це був життєрадісний, такий добрий хлопчик. Брав участь у багатьох змаганнях, але це не заважало йому завжди готуватися до уроків. Він читав, він вивчав вірші на пам'ять, він робив домашні завдання і ніколи не сказав, що він... Що він не зміг, тому що він був на змаганнях. Пам'ятаю навіть почерк його. Микола завжди мріяв стати військовим. І ви знаєте, який він шлях пройшов до того, щоб його мрія здійснилася. Але, на жаль, цьому не дано було здійснитися. З першої спроби поступити до Харківського національного університету повітряних сил у Миколи не вийшло. Після повернення з АТО Микола спробував ще раз і вступив. Підтримував зв'язок зі своїми викладачами і під час навчання у Харкові. Спілкувалися в телефонному режимі, питав, коли буде зустріч випускників. Так відбувається, що наші випускники, коли вступають до Харківського національного університету повітряних сил, коли перший політ або виконання якогось завдання, обов'язково телефонують офіцеру-вихователю, командиру роти, щоб поспілкуватися, розказати про свої враження. Це наша гордість. Микола не єдиний випускник ліцею, який загинув 25 вересня на Харківщині. З ним на борту Ан-26 був також Андрій Розпотнюк, який до Чернігова приїхав із Миргорода Полтавської області і випустився з ліцею у 2016 році. Гордій Єрмак, Роман Закревський. Новини на Суспільному. На Чернігівщині за минулу добу на коронавірус захворіли 56 жителів області. З них більше хворих виявили у Чернігові – 27 людей. Про це Суспільному повідомили в прес-служби Чернігівської облдержадміністрації. 11 хворих перебуває у лікарнях. Крім того, від COVID-19 померли четверо людей. Дві жінки з Ніжина – 57 та 79 років, 66-річна жителька Бобровицького та 60-річний чоловік з Прилуцького району. Усі вони мали супутні патології, які ж ускладнили перебіг хвороби. Загалом в нашому регіоні 4027 людей інфікувалися коронавірусом. За минулу добу в обласному лабораторному центрі провели 78 ПЛР-досліджень та 308 ІФА-тестів.
У майже 1000 першокурсників Національного університету Чернігівська політехніка. Від сьогодні розпочалося навчання. Заняття почалося пізніше, бо затягнулося ЗНО та вступ, сказав заступник голови студради Олександр Ліхута. Інші курси навчаються з 1 вересня. Більше дивіться далі у сюжеті. Національний університет Чернігівська політехніка. Сьогодні у першокурсників проходить перша лекція – основи теорії систем. На початок занять, кажуть вони, чекали. Коли сказали, що 28 вересня, трішки засмутилися, але з нетерпінням чекали. Звісно, після такої перерви значної від навчального року минулого, де ще й карантин, звичайно, чекали, адже це такий незабутній день, який завжди нам не запам'ятається. Уже трішки звикаємо, познайомилися всі, уже побачили, як проходять лекції. Це, зокрема, була наша перша лекція. І загалом все подобається. Проблеми з тим, що у першокурсників майже на місяць пізніше почалися пари, не буде, каже викладач Олександр Дрозд. Ми працюємо згідно розкладу занять. Все там у нас вкладається по заняттям. Звісно, трішечки є ущільнення, тут нічого не скажеш. Значить, крім того, будемо використовувати більше самостійної роботи. Студентки ж кажуть, краще навчатися в аудиторіях, ніж дистанційно. Адже вдома самому іноді виникає дуже багато питань, на які доводиться, ти не знаєш, де знайти відповідь. Дистанційно я не хочу, тому що треба спілкування, це потрібно. Якщо денна форма навчання, мені дуже сподобається, якщо дотримуватися дистанції, маски носити, загалом, мені здається, так можна все залишити. Залежно від спеціальності, студенти можуть обрати форму навчання, каже заступник голови студради Олександр Ліхута. Лекційні заняття, вони для всіх, так мовити, по вибору більше проходять. Онлайн є система Moodle. Також є два варіанти – це аудиторне і змішане заняття, це те, що стосується практичних та лабораторних занять. Тобто є технічні спеціальності, є більш гуманітарні. Там, де технічні, там ми повинні робити там руками, там хімія, там яка-небудь, машинне будування. Тобто це ми приходимо на лабораторні. Це називається змішане навчання. Для тих, хто більше робота з документами та подібне, ну, наприклад, юристи, так, вони можуть конституцію, в принципі, і вдома, так мовити, вивчити. Тому для них все навчання йде в системі Moodle, онлайн. Викладач Олександр Дрозд вважає, що краще все-таки аудиторне навчання, бо під час дистанційного порушується навчальний процес, а рівень знань дещо гірший. Був перший такий досвід весною. Важко було все ж таки зібрати студентів. У багатьох не було технічної можливості. Студенти часто, невчасно, можна сказати, так, виконували завдання, вони десь там пропадали там інколи на кілька тижнів. Це навіть цікаво просто порівняти потім їхній рівень знань, хто як очно і хто як дистанційно навчався. Цьогоріч до університету прийшли майже 1000 першокурсників. Заняття у них почалися пізніше, бо затягнулися ЗНО та вступ, сказав Олександр Ліхута. Інші курси навчаються з 1 вересня. Аби дотримуватися карантинних вимог, пари проходять у дві зміни. Різні інститути навчаються у різних корпусах. Щоб менше натовпу було на головному вході і в холі нашого університету, то ми розподілили і мають можливість студенти заходити з різних корпусів. Студенти повинні ходити в масках в університеті. На лекційних заняттях студент має право зняти маску. Наталія Гоман, Валерій Циркун. Новини на Суспільному. Цю тему продовжать обговорювати у «Сьогодні головне». Далі передаю слово моїй колезі Ірині Мельник, а ми зустрінемось з вами рівно о 20:30. В ефірі Суспільного у Чернігові програма «Сьогодні головне» в студії Ірина Мельник. Сьогодні для першокурсників Національного університету Чернігівська політехніка розпочався новий навчальний рік. Як ми почули в сюжеті, цього року більше 1000 першокурсників розпочали навчання в цьому університеті. І сьогодні в цій студії ми поговоримо про те, яким буде навчальний рік для першокурсників вищих учбових закладів і не тільки, зважаючи на карантин, який досі триває в Україні. І у нас в студії Тетяна Давидова. Вам головний спеціаліст обласного управління освіти та науки. Пані Тетяно, вітаю вас. Дякую. В нашій студії. Та Анатолій Тимошенко, проректор з питань молодіжної політики та іміджевої діяльності Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка. Анатолію Григоровичу, вітаю вас в нашій Добрий студії. Вечір.
До нашої розмови можете долучитися і ви. Телефон студії 67 87 33, код Чернігова 0462. Якщо протягом нашого спілкування в студії у вас виникнуть запитання, будь ласка, телефонуйте. Також на ваші запитання і коментарі ми чекаємо у Телеграмі та Вайбері за номером 093-23-00-123. Ну і отже, ми спочатку, пане Анатолію, хотіли у вас запитати. Ми почули, що в Чернігівський національний університет, Чернігівська політехніка, вступило майже 1000 першокурсників. Скільки вступило до педуніверситету? Дякую за надану можливість поспілкуватися, але до колишнього педуніверситету. Ну, це я так сказала, щоб наші глядачі зрозуміли, зрозуміли. Що Чернігівський теж, колегіум, да, не всі орієнтуються, що це педуніверситет. Теж завжди кажу, колишній пед, так люди розуміють. До речі, так як і політех, кажуть, до політехніки ще звикають люди, але відповідаючи на ваше питання, ясно, що менше. Менше, бо кожного року менше після тих реорганізаційних змін, які відбулися десь з 10 років чи більше. Це дійсно наймасштабніший університет про політехніку. Тому і природньо, що туди кількість першокурсників щороку вступає більше. Ну, будь після тих реорганізацій, об'єднань і таке інше. Ми як були моноуніверситетом, такими залишилися, але цього року на перший курс до нас вступило більше навіть першокурсників на бакалаврат, першу ніж чергу, року, ніж так? попереднього року. І скільки? Це не може не тішити. Там біля 500 є на перший курс вступило, буквально без декількох студентів на перший курс. Це крім заочної форми. Зрозуміло. І заочна ще ж таки, звичайно. Магістратура, що у політехніці, що в нас, щоб практично майже в усіх українських вишах кожного року даруйте кількість місць на держзамовлення зменшується, тому природньо, що вона скорочена. І скільки у вас на магістратурі і в нас, буде вчитися людей? Ну, на магістратурі, наскільки я пам'ятаю, держзамовлення буде десь біля 200, там плюс ще контрактники. Ну, знаєте, в цей час, коли масово виїздять молоді люди з Чернігова, з Чернігівщини, цей результат для нас, я б не сказав, що він може нас просто тішити і розслабити, але він загалом прийнятний. Дай Боже, щоб окрім кількості була якісна підготовка цих студентів. Анатолій Григорович, з тих 500 першокурсників, які є у вашому виші сьогодні, скільки з них буде навчатися за бюджетом, а скільки за контрактом? Десь приблизно половина практично. Половина. Зараз не можу точно відповісти, чому. 60, понад 60 навіть першокурсників – це ті пільговики, як ми кажемо, молоді люди, які мають пільги. І з цієї кількості, кожен університет так робить, вступають вони, якщо вони не пройшли зразу на держзамовлення, вони зараховані на контракт, але потім, як молоді люди, які мають пільги з огляду на певні родинні оці обставини і таке інше, кожен університет звертається до міністерства з відповідним листом, з проханням перевести їх із контрактної форми на держзамовлення, на бюджет, як ми кажемо. Сьогодні ми вже отримали підтвердження на 37 студентів, вони переведені. Ну, і ще десь 18, здається, на стадії розгляду. Тому точно оцю пропорцію мені складно сказати, але приблизно вона, я б сказав, 50 на 50. Да, а скажіть, будь ласка, якщо порівняти з минулим роком кількість тих, хто буде навчатися за бюджетні кошти, держзамовлення і за власні кошти по контракту, змінюється чи ні? На користь бюджетників цього року на бюджет вступило більше. У вас більше бюджетників? Так. Зрозуміло. Тетяна Миколаївна, ну давайте тепер поговоримо про всю область. Ви представляєте обласне управління освіти. Скільки студентів, першокурсників от всього в області? Ну, на сьогоднішній день, ну, трошки пару слів, скажімо, статистики, да? Значить, територіально на нашій області, в нашій області 23 заклади вищої, і на сьогодні ми називаємо фаховою передвищою освіти, це ті технікуми, училища, коледжі, на сьогодні вже всі вони коледжі, це 18, три наших славних університети, з них два національних, от Національний університет Чернігівський колегіум, Національний університет Чернігівська політехніка, Академія пенітенціарної, державної пенітенціарної служби, інститут в Ніжині, Ніжинський агротехнічний інститут. Плюс є у нас ще інститут післядипломної педагогічної освіти обласний імені Ушинського, який надає освітні послуги у підвищенні кваліфікації педагогічних працівників. Ну, приблизно, от я сказав Анатолій Григорович, тобто в зв'язку з тим, що у нас цьогоріч є певні зміни вступної кампанії і саме в термінах, тобто вона змістилася трошки, да,
На сьогодні ще і взагалі статистика формується десь на початок жовтня. Тобто відбулося зарахування, тобто, ще остаточної кількості студентів немає. Але якщо ми говоримо, наприклад, ми можемо сказати минулорічні дані, то приблизно я можу сказати, що в 2019 році зараховано, вступило до наших закладів вищої фахово-предвищої десь близько 5 тисяч, вперше прийнято близько 4 тисяч, 3858, десь, от як казав Анатолій Григорович, приблизно 50% на 50% – це контракт і бюджет. Тобто, а цього року ситуація. Приблизно такі цифри будуть? Да? Це ви наводили дані минулого року? Так, да, це дані минулого року. Я ж кажу, що ми ще опрацьовуємо, заклади опрацьовують, ще йде до зарахування якраз от переведення. Самі вузи мають право деякі категорії вступників переводити з дозволу Міністерства освіти. Тому якраз закінчується зараз і ще трошечки триває, можливо, хтось іще бажаючи на контрактну форму навчання. І остаточно, коли закривається вступна кампанія, тоді вже можна остаточно сказати. Ну, але орієнтовна кількість першокурсників так, приблизно 4,5 тисячі вступили до вузів. Ну і скажіть, будь ласка, ви порівняли з попереднім роком приблизно така сама кількість, а якщо ще з попередніми роками порівняти, більше чи менше студентів вступають саме до чернігівських вузів? Ну, скажімо, за певних причин і в більшості об'єктивних причин у нас і контингент дещо зменшується, ну і кількість вступаючих теж дещо зменшується, але це, я ж кажу, що більше, ну скажімо, об'єктивні, тобто контингент. Хоча, наприклад, в цьому році більше випускників 11 класів. Це вплинуло, наприклад, на надання більше надано бюджетних місць Міністерством освіти, але теж вони розподілили більше, наприклад, на освітні професії, технічні професії. Тобто тут ось таким чином, да. Ну і скажіть, будь ласка, можливо, до вас обох запитання, якою є середня вартість навчання в закладах області, якщо студенти вчаться за контрактом? Якщо дозвольте говорити про вартість, тут треба сказати, що вперше цього року введена так звана індикативна вартість навчання. Під що це означає, як даруйте людською мовою? Ну так, хочеться пояснення. Людською мовою це означає, що визначені 35, якщо я не помиляюся, ну, до 40 спеціальностей по всіх із того переліку, що є в українських вишах, за якими готують студентів. І держава вирішила, і не безпідставно, я беру на себе сміливість так стверджувати, не безпідставно підняти вартість контрактного навчання, бо університети у вимушеній, наголошую на цьому, у вимушеній гонитві за абітурієнтом демпінгували часто густо ціни на контрактне навчання. І воно, як виявилося, було вдвічі або і втричі за абсолютним показником нижчим цей показник вартості, ніж держава витрачає на підготовку фахівця. Тому було ще попереднім складом міністерства це введено. Ну і наш шановний земляк у якості виконуючого міністра це підтримує сьогодні, я розумію. І десь в цьому й виправдано, бо не може бути така практика. Так ось. На оці 35 спеціальностей введена, за певною формулою розрахунку, введена вартість навчання, і вона практично в кожному університеті, навіть нашого регіону, різна. Якщо ми раніше, відверто будемо казати, дивилися один на одного і тримали її на одному рівні, ну, бо зрозумілих причин, то сьогодні за формулою міністерство нам довело, і це вже 60% цього року від вартості навчання, яка витрачає держава на підготовку спеціаліста. Назвіть, так, будь ласка, цифри, в яких межах? Ну, у нас, як кажуть, ця формула відносно обійшла, бо ми, як колишній ПЕДО, тут буде доречно наголосити, маємо чимало спеціальностей за середньою освітою, а цей блок спеціальностей не потрапив до отого переліку. Тут постраждали юристи, медицина, туризм і таке інше, чимало спеціальностей цього спектру. От, ну, у нас від 13 тисяч до приблизно 16 тисяч в рік, в залежності за рік, від за рік навчання. За рік навчання. За 4 роки бакалаврату на наших найдорожчих так званих спеціальностей це буде 73 тисячі
300 гривень. Вона ж фіксована, на 4 Зрозуміло. Роки вже буде фіксована. Тетяна Миколаївна, по області така сама картина? Від 13 до 16? Чи є виші, які більше беруть за навчання? Ну, теж вони от дотримуються те, що сказав Анатолій Григорович, але все ж таки це залежить від тої спеціальності, яку обирає. От, про це знають і приблизно так же. І тієї да, формули. І тієї на жаль, ну, тут я не думаю, що ми щось проти ніжинців маємо. Це констатація, гола констатація факту. Ніжинський державний університет від цього від цієї формули постраждав, на жаль, більше. Постраждав. Там вища ціна, так, да, стала згідно з цією формулою. Якщо ці спеціальності є, то, на жаль, я абсолютно щиро, як ви це говорю, тут, Боже, збав, конкуренція конкуренцію, але так трапилося, що ця формула Ніжин якраз трошки, як кажуть, Анатолій Григорович, що вам відомо, менше студентів вступили туди? Ну, буде, скажімо так, менше, але деталі некоректно, щоб я говорив. Зрозуміло. Тетяна Миколаївна, ви вже почали говорити частково, що новий навчальний рік для абітурієнтів, тепер першокурсників, розпочався із запізненням. Чому саме? Давайте пояснимо. Ну, чому саме, це зумовлено, знову ж ми говорили, об'єктивними причинами, те, що поширення цієї гострої респіраторної хвороби, і відповідно Міністерством освіти і науки України було внесено зміни до умов прийому, і це зачіпало, ну, зміни різні, в тому числі і ці терміни. От, тобто, от, наприклад, на сьогоднішній день іще на контрактну форму, там до магістратури, на заочну форму навчання ще можна. Плюс у нас ще діють, це от як новина, освітні центри, значить, які Донбас, Україна, Крим, Україна, які дозволяють, значить, за спрощеною процедурою вступати жителям тимчасово окупованої території. Спочатку в нашому національному університеті Чернігівський колегіум було відкрито такий освітній центр, потім мережа розширилась, і тепер у всіх наших трьох університетах області є такі центри. Є такі центри. Да. Ну і, панове, хотілося б поговорити про кількість абітурієнтів, а не першокурсників. От в порівнянні з попередніми роками вона змінилася? Стало їх більше чи менше тих, хто вступали до чернігівських вузів? Бажаючих вступити саме. Дозвольте, Наталія Григорович. Да? Значить, ну, от трошки ми моніторили цю ситуацію, да, протягом вступної кампанії. Значить, можемо зазначити, що в цьому році, порівняно з минулим роком, ці абітурієнти, які вступали на основі базової загальної середньої освіти, це після 9 класів, як ми називаємо, це десь приблизно на рівні минулого року відносна кількість. А от ці абітурієнти, які вступали на основі повної загальної освіти, після 11 класів. Після 11 класів тут більше. Чому? Ну, знову ж, оці зміни, які були внесені, тобто можливість вступати без ЗНО деяким категоріям абітурієнтів. Дещо більше прийшло випускників минулих років, тобто дозволило, тобто є вже, були абітурієнти і зараз вони зараховані студентами, яким уже більше 30 років, які. Тобто це дозволило цій категорії приєднатися, тому ця категорія трошки більше, ніж в минулому році. Можете назвати загальну кількість абітурієнтів в області? Ні, не можу. Не можете, да. Тому що немає підрахунків. А минулого року скільки було? Теж не зорієнтуюся зараз. Ну, якщо 4,5 тисячі першокурсників приблизно цього року, то наскільки більше абітурієнтів? Ну, там же ж, розумієте, вони ж могли подавати в різні, тому не буду називати, щоб не... Тут важливо навіть, якщо дозволите, таке уточнення, мені здається, досить суттєве. Спочатку, ми коли тільки оця процедура така з'явилася, вступу, подання заяв, там на 7 було, заяви 9 і 7, тепер 5. Тепер ми дивилися на кількість заяв, і або тішилися, або навпаки, думали, господи, мало. Але все-таки з часом, хоча тут ще роботи не початий край, але видно, що абітурієнти разом з батьками своїми все-таки більш вдумливо, хоча ще, повторюю, проблем дуже багато, більш вдумливо підходять до визначення пріоритетів. І тому навіть за кількістю поданих заяв уже особливо дивитися не треба. Головне, та кількість абітурієнтів, які подали заяви, який пріоритет поставили. Бо якщо статистика стверджує, що в Україні за першим пріоритетом 60-61% вступає, і відповідно 15,5-16% за другим пріоритетом, все інше, ото 25-24% припадає на решту пріоритетів, то можна вже сьогодні сміливо говорити, що з року в рік
ось цей показник, значить, кількість абітурієнтів, які вступає до університетів, я думаю, і в технологічному, і в Ніжині, тому що і в нас це точно, бо свою статистику я це знаю, з кожним роком, хай на 10-ті, але зростає. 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 А ви можете назвати, яка кількість абітурієнтів була в Чернігівському колегіумі? От який пріоритет першим поставили саме ваш виш? Ну, приблизно. В нас він дещо нижчий від загальноукраїнського, на 1%. От, у нас превалює кожного року, ну, третій, четвертий пріоритет. Це коли було 7 пріоритетів. Зараз 5, значить, другий, третій. За першим. Але тут ще, як, в одне речення, якщо дозволите, тут ще роботи не початий край з батьками і з абітурієнтами. Бо я можете кількість ставить... назвати? От я хочу, що кількість назвати абітурієнтів. Ну, кількість мені зараз такий підрахунок я ще не вів, але знаєш, якщо в відсотках подивитися, мене цікавить більше відсоток, не абсолютна кількість, то він, якщо говоримо по всеукраїнському вимірі, це 71% там і 0,2 цього року, десь воно так виходить за першим пріоритетом, то в нас він десь на 1% менше, 70%. В абсолютних цифрах, ну, із тієї кількості біля 500, а точніше 262 абітурієнти, які вступили за держзамовленням, ну, і от 70%, які тут будуть. Десь 180-190 осіб, це з тих, хто вступило. А ті, хто подавали, все-таки хочу вперто доказати, є з першим пріоритетом, дитина ставить перший пріоритет, тоді приходить час приносити оригінали документів, а вона каже, я не хочу. Ну, це диво дивно є. Ну, таке трапляється, зрозуміло. Ну, і скажіть, будь ласка, давайте тепер поговоримо про рівень складання ЗНО, от яким був він цього року, зважаючи на те, що з березня навчалися дистанційно діти. Пане Анатолію, з досвіду вашого вишу. Ну, якщо про ЗНО ж говорити, ми були просто як одним із центрів, де проводилося ЗНО із певних дисциплін. Якість того, наскільки діти прийшли, абітурієнти до нас прийшли, наскільки вони прийшли підготовленими, це ми побачимо, перший дзвіночок буде в першу сесію зимову. Але сьогодні, що кинулося в вічі, поки що ми то стартували з 15 вересня, як кажуть, для першокурсників. Ось перший, п'ятий курс розпочали у нас навчання 15 вересня, але що кинулося в вічі? Діти втомилися, це відчувається психологічно, морально. Діти, ото я бачив прекрасний сюжет, молодці в політехніці, і в нас такі веселі діти є, але вони відчуваються, втомилися діти морально і фізично, оце і в часі розтяглося, і воно дещо отакі ми помічаємо розгублені. Тому для психологів, психологічної служби в хорошому сенсі є така корекційна робота, нічого трагічного немає, діти війдуть свою колію, але оце вже кинулось в очі, як кажуть. Ну, а якість їхня стане, ну, більш зрозуміло, через пару місяців. Ну, а можете середній бал ЗНО сказати, за яким вступали до вашого вишу? Він буде різним. Тут я не готовий навіть повісти. Ну, він, це ж не до нас бал, скажімо. Ну, статистика минулих років, мається на увазі бал, якщо він конкурсний бал, то він на конкурс спеціальний, за широким конкурсом. І бал ЗНО, він інколи, ну, як його, скажімо, абсолютний показник, він же вимірюється все в українському масштабі, тому дивлячись, яка спеціальність. Якщо це, наприклад, те ж саме право, так воно ж, що право в національному Шевченка, що право в нас, що в технології, у політехніці. І там дуже високий конкурсний бал, відповідно, і бал ЗНО дуже має бути високим. І тому, ну, я констатую, мені прикро, але до нас один-два на цю спеціальність тільки заходять студенти на держзамовлення. Інші, якщо й приходять, то за контрактом уже. Вони не можуть подолати цей бар'єр. От, він досить високий. Ну, середній бал ЗНО. Тобто, ніяк я вас на конкретні цифри не можу витягти. Ну, дивлячись, це може бути від 175 до 182-185. Тут же, дивлячись, ну, а якщо ми візьмемо фізику-хімію по всій нашій ненці в Україні, так там чуть не 130 балів, і лише би дитина погодила вступити. Тетяна Миколаївна, що ви можете сказати про середній бал ЗНО в межах області? Ну, в межах області, от я погоджуюсь дещо з Анатолієм Григорьовичем, що відповідно до конкурсу, тобто він, ну, якби визначається певними, да, і знову ж залежить від спеціальності, на яку вступають. Відповідно, конкурсний бал, ці, які за три, ну,
скажімо, популярні, да, популярні спеціальності і так далі, і конкурсний бал там вищий, десь 180 цей конкурсний. Ті, які більш, ну, скажімо, технічні, да, можна їх назвати точні науки, більш там нижче, там і 140 можливо бути там. Тобто десь ось, ну, приблизно в таких межах. Ну, тепер давайте поговоримо про сам навчальний процес. Як ми почули, в Чернігівській політехніці він розпочався сьогодні. Анатолію Григоровичу, у вашого вузу ви сказали з 15 вересня, так? Ну, а решта студентів з 1 вересня розпочали навчання? Всі інші курси, окрім 1 і 5, тобто, або перший рік магістратури, як ми кажемо, всі розпочали з 1 вересня. Перший, п'ятий з 15. Тетяна Миколаївна, яка ситуація в області для першокурсників, коли розпочалися навчання? Ну, на сьогодні вже всі приступили до занять, розпочалася. Але ж знову залежало все від епідеміологічної ситуації. От була у нас якраз ситуація Ніжин, да, який потрапив в червону зону. Відповідно, да, ми знаємо, що це. І там рекомендації Міністерства освіти, Міністерства охорони здоров'я. Значить, якщо червона зона, то дистанційне навчання. От ми на тому тижні спілкувалися з ректором. Значить, 24-го вже вони перший курс Ніжинського університету приступив. Ну і поступово всі, так сказати, і так далі. Ну, а взагалі заклади вищої фахової передвищої мають академічну автономію, тобто вони самостійно визначають, як організовувати освітній процес в умовах карантину і безпосередньо, які ці технології треба використовувати для дистанційного навчання. Те, що навчальний рік розпочався пізніше, вплине на навчальну програму? Чи буде вона ущільнена? Ні. Ну, у нас, скажімо, навіть і є і попередній дещо досвід, коли теж вводили на короткі терміни карантину, там, при грипі там, і так далі. Тобто деякий уже досвід вузи мають. І знову ж кажу, у нас вузи самостійні, більш вони знайомі з цими формами. Тобто я думаю, що суттєво не вплине, як Анатолій Григорович. Сьогоднішні стандарти, вибачте, стандарти освіти і той обсяг кредитів, які ми повинні, як кажуть, вичитати дітям, студентам, вони дозволяють. Ну, буде замість двох пар, три. Але буквально за місяць це все те, що у вересні втрачено, надолужать і політехніка, і тим паче. Ну, тут проблем ніяких. Самостійно десь підключиться, да, можливо, більше проблем десь немає. Збільшиться самостійно. Проблема головна в тому, щоб, от як і говорили, в тому сюжеті все-таки студенти мають бути в аудиторіях. Інша в аудиторії. Справа... Ви теж такої думки абсолютно підтримуєте. Да. Тим більше в нашому гуманітарному нашому університеті, де ми вчимо спілкуватися, і чи в нас не найперше, як кажуть, коньок наш, даруйте, ми вчимо працювати з людьми, з дитиною, з дорослими і так далі, і так далі. Ну, дистанційно ніякий модул і Zoom, і що завгодно цієї можливості не дає. Анатолій Григорович, ми в цій студії спілкувалися із представниками середньої освіти, і вони говорять, що дистанційне навчання саме в середній школі, вірніше, якість навчання, не позначається, не залежить від форми, чи це очне навчання, чи дистанційне. А от вища освіта, ви говорите, що все-таки впливає дистанційне навчання, да? Впливає, бо я розглядаю навчання, даруйте за я, розглядаю навчання у вишій, це не тільки засвоєння певної суми знань. Тому оцій комунікації, так званій соціалізації, чому зараз ми, настільки це тільки можливо в карантинних оцих при карантинних обмеженнях, намагаємося максимально попрацювати з першим курсом, щоб їх адаптувати, щоб вони хоча б відчули, що таке університет, що таке лекція, що таке колоквіум, що таке спілкування в групі і так далі, і так далі. Це дуже важливо. У нас є запитання у Вайбері від нашої глядачки Оксани. Вона запитує, пише російською мовою, «Не считаете ли вы, что распределение мест госзаказа происходит нечестно? Если учитывать то, что госзаказ в прошлом году стоил 45 тысяч, в регионах платное обучение стоит 20 тысяч». Суть питання, нечестно розподіляється місця держзамовлення? Да. Ну, по-перше, розподіляється, якщо говорити про розподіл місць на держзамовлення, йде від міністерства. Це централізовано. Визначається, тобто це приходить кількість з Міністерства освіти, так? А це так. Але це той максимум, який доводиться університету, який ми можемо набрати, даруйте, зарахувати студентів. А потім вступає широкий конкурс. А його величний широкий конкурс у нас, умовно кажу, на спеціальність, хай там історія, археологія, одна з найпопулярніших спеціальностей в Україні взагалі останні роки, наприклад, 10 місць, це 10 місць, 10 студентів,
студентів ми мали право зарахувати на держзамовлення. А тоді широкий конкурс раз різко підвели в Україні, і виявилося, що той рубіж подолало, даруйте, троє чи п'ятеро. От і все. І ці п'ять місць міністерство забирає назад. А потім ото ми пишемо ті листи і перекидаємо. Тут, пані Оксана, уточнює, що мова йде про схему розподілення в Україні, про те, як саме розподіляються бюджетні місця. Ну, я не стою біля тих людей, які розподіляють місця. Скажу так, візьму на себе таку сміливість, я ж не ректор, тільки проректор, можу дозволити собі. Так от, ясно, що так звані сильні світу цього, інколи заслужено, а інколи не зовсім престижні університети в Україні, отримують, ясно, що в рази більше держзамовлення. А про якість підготовки – то окрема розмова. Інколи не тема вже іншої програми. Так. Ну, я можу додати два слова до цього, сказав Анатолій Григорович. Ну, по-перше, централізоване Міністерство освіти. Заклад може надавати пропозиції щодо обсягів прийому, а Міністерство вже доводить ці обсяги державного замовлення. Ну, відповідно, залежать вони від абітурієнтів, тобто, наскільки аналізується, наскільки популярна була ця спеціальність, перший пріоритет, скільки поставили абітурієнти, наскільки високі бали і так далі. Тобто, от від всіх чинників і залежить обсяг державного замовлення, визначається Міністерством освіти. Зрозуміло. Ну і, Тетяна Миколаївна, скажіть, будь ласка, в якому випадку виші можуть повністю перейти на дистанційне навчання? Ну, знову ж ми говорили, що дистанційне навчання, от враховуючи оці рекомендації, наскільки оці зони і так далі, тобто червона зона, вона передбачає саме дистанційне. Тобто залежно від епідситуації в тому чи іншому регіоні. Але знову ж, Міністерство освіти і Міністерство охорони здоров'я рекомендує. Є ще, значить, обласна комісія, яка, крім загальних рекомендацій, тобто кожен регіон ще своєю відповідною комісією приймає рішення СНУ і заклад освіти там, де, але ж знову є рекомендації, там, де міністерство рекомендує застосовувати приміщення, там, застосовувати запасні виходи і так далі, тобто, щоб трошечки цю ситуацію не напружувати, не скупчення не робити і так далі, тобто, це все є. Анатолій Григоровичу, хотіла вас запитати, скажіть, будь ласка, от в Чернігівському колегіумі, чи будуть використовувати цього року досвід дистанційного навчання і проводити якесь навчання за змішаною формою? Чи все-таки очна форма поки дозволяє можливість буде мати пріоритет? Очна сьогодні тільки для першого курсу, навіть п'ятий стоїть уже особняком, як кажуть, бо це вже досвідчені, це зубри студенти, п'ятий курс, перший курс магістратури. Для першого курсу це очна форма навчання при дотриманні максимальних заходів безпеки, вже ті, які дотримані. Це мається на увазі невеличкі аудиторії, чисельністю невеликі, десь 20-22 особи. Ми намагаємося дотримувати соціальну дистанцію. Так, я повторюю, для чого це було? Для тої соціалізації першокурсників. Всі інші, студенти всіх інших курсів, для них точніше, якраз уже з 1 вересня діє так звана змішана система навчання. Тобто на якісь заняття лекційні приходять в аудиторію? Лекційні заняття, так. Лекційні практично на 85-90% це онлайн, а лабораторні, у нас вони теж їх чимало, скажімо, або ж та сама практика, до речі, наші студенти сьогодні, ну, за певним винятком, де є школи з предосторогою, так подивились на студентів, пішли на практику, і це реальна робота, робота з учнями. Тому змішана система, вона з 1 вересня для всіх курсів, окрім першого. Скажіть, будь ласка, чи планують у вашому віші перевіряти рівень знань, які засвоїли студенти з березня, починаючи цього року, коли були на дистанційному навчанні? Ну, скажімо, ми ж вже його, так скажімо, перевірили і навіть стипендії вже призначили, бо сесія влітку відбулася. І десь знову-таки, ну, відсотків на 80-85 вона відбулася в режимі онлайн. Ну, можна сказати так, якщо той студент, який вчився офлайн, так він і онлайн, вчиться. Той, хто не дуже хотів вчитися, тоді. Але там колега говорив у репортажі, є проблема, якщо це в технології політехніці є ця проблема, тут відсоток міських студентів, у них вищий, ніж у нас. У нас десь приблизно пополам, як кажуть, із вихідців. 50% від сільської місцевості студентів, приблизно, так, там, а 50% 48-52, воно з року в рік туди-сюди буває, змінюється. Так ось у нас за рахунок того, що сільської місцевості дітки, в багатьох були просто технічні проблеми
ну, в телефоні передавати якісь завдання і все, а лекції не можна читати було. Зрозуміло. Ну і на завершення, Тетяна Миколаївна, чи дає обласне управління освіти рекомендації вишам, от як працювати в умовах карантину, адже він ще діє в Україні? Ну, звичайно, що оскільки ми територіально розташовані на одній території, то, звичайно, що ну, управління освіти намагається координувати, десь узгоджувати наші дії, да, якісь рекомендації. Але ще раз кажу, що заклади вищої фахової передвищої освіти, вони мають академічну автономію, тому засновник закладу і керівник, тобто ось вони приймають уже остаточне рішення щодо освітнього процесу. Процесу і, зокрема, якихось технологій, які застосовуються там. Але управління тримає руку на пульсі, це точно. Дякую. І контролює процес навчання у вищих учбових закладах. Так, звичайно, це нормальна співпраця, дай Боже. Добре, дякую вам, панове, за участь в нашій програмі. На цьому сьогодні головне завершується. Дякую вам за увагу. Нагадаю вам, переглянути можна цю програму на нашому сайті cn.suspilne.media. Ну і залишайтеся із Суспільним. На все добре.